Так, продовження історії про качура. До сих пір сидів там на даху, туди далі, за великим дахом. Там він вчора вечором туди залетів і там сидів. І я вже три рази ходила, він звідти ніяк не міг чи не хотів вилетіти. Я тут через вікно спостерігаю, де ж той качур. І тут тільки що дивлюся, і дивлюся, де він уже. Зараз відчиню. Бачите, де? Воно сидить уже де. Вже сидить отут з краю. Я надію, що злетить до нас у двір, а не кудись полетить невідомо куди. Напуваю птицю. П'ють австралор таки, бачите? Тепленьку водичку налила, там відро замерзло. Зверху налила тепленько, і вона розмерзлася, і п'ють. Йду далі. Тихо, тихо. Пийте, пийте. Пітюньки! Пітюньки, є там водичка. Тихо, тихо, нахте. Трошки. О-о, зараз чекай, чекай, чекай. Зараз. Все, пийте. Чекайте. П'ять, бачите? Ну так, пару раз на день хожу і додаю гарячої водички. Їм поїлочки. Пітюня, ну. Нате. Ні-ні, не йдеш. Зараз мінус 6, може мінус 7. І, до речі, про качура. Продовження історії. Після того, як я показувала, що він сидить отут-о на даху, він злетів сюди, ось сюди, і зараз повернувся до себе у вольєр, оно він. Так що, оно той великий качур, бачите? Поки що вирішую, що з ним робити, ось, але все нормально, повернувся, слава Богу, дурбецело повернулося до себе, бо дуже було шкода, якби він кудись полетів. Привіт, зайки мої! Де там мої карлики? О, дивіться, якраз курочка несеться, дивіться. Що, замерзла у вас водичка? Зараз, зараз. Тихо, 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 гаряче ще, гаряче. Почекай. Треба одну хвилинку, щоб вона вистигла та водичка, щоб вони могли пити. Тихо, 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 почекай. Тихо. Все, можна пити. Ой. Все, головне, щоб не гаряче було. І вам даю. Вона бідна курочка така. Несеться. Так, тихо, тихо. О, диви, зайшла. От бандитка. Вийди звідси, бо зараз вони тобі зроблять. Давай, давай, давай. Шуруй, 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 шуруй. Виходь. Виходь. Диви. Та вийди звідси. Тихо, тихо, тихо. Зараз, зараз. Все, можете піти. Ні-ні-ні-ні-ні, ніхто не йде. Ні-ні, дорогенькі. Все, пийте водичку. Пийте, пийте. О, от так. І що ти мала, знайшлась чи ні?
І знеслась чи ні? Що, знеслась? Є, є, є. Воно. Забираю, щоб не замерзли. Все, все, все. Все, хватить. Воно, п'їсть, дивіться. Пиш. О, блін. А ну, вийшов півень, воно, дивіться, вже індичка з ним. Блін. Не дозакрила. Ну, тому що однією рукою важко. Дивіться, що індичка вже робить. А ну, заганяй його, заганяй, давай. Давай, індичка, диви, диви, диви. Диви, диви на цього півня. Ти чого індичку ображаєш? Петруша, ну до себе йди. До себе йди. Оно, там бої. Все, молодець. Оно, той рябий вже, дивіться. Іди сюди. Іди сюди. Дай мені того півня сюди. Диви. Так, все, роздала всім водичку. Зараз заберу яйця. Треба взяти ще відро. Так, тут поки що курочка сидить. Тікайте. Так, а там в теплицю вони заходять чи ні? Бо я їм тут в теплиці дірка є, там тепліше, ну я не знаю, чи вони заходять. Вон кролички водичку п'ють. Всіх понапувала. Хочу зараз принести їм цього. У мене є зерно. До речі, ще із новин. Вчора у мене забрали виводок, а тут кроленята були голубенькі і один метелик з ними. Приїхав клієнт мій, до речі, глядач, забрав кроликів. І одного кролика із іншого виводку взяв ну, на розпліт потім, щоб було. То я цю кроличку перевела туди, де вона була, бо це їхня мама, там є маточник. А сюди в крайню буду переводити іншу кролицю. Ну, там в мене є покриті, десь Бог може будуть наводити, то сюди поперевожу. Зараз хочу набрати сімечки їм. І проса. Потім розкажу, де я його взяла вже. Зараз занесу тільки відра. Закутала собі ніс, бо трохи прихворіла. Бігала. Тоді качура того вирятовувала. Надихалася холодним повітрям трохи. Тут у нас десь просо є і сімечка. Хочу понасипати. Ось додивіться проса. Ось така краса. Ось так. О, і сімечка десь тут соняшникова. Це, напевне, ні, це овес. Насіння соняшника. А, ось так. Була можливість взяти. Не пам'ятаю, яка ціна, ну не дешево. Але взяла, думаю, хай буде їм якась новинка. Ну, потім розкажу вже в наступному відео. Важко дихати, так що дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей в наступних відео. Всім пока.